Баси і сопрано, яким лише 15-18 років. У музичному коледжі при Академії музики імені Глінки у Дніпрі існує єдина в Україні дитяча опера. Проєкту 3 роки, до нього долучають студентів, які щойно розпочали навчання на відділенні класичного вокалу. Для постановок обирають твори, де треба проявити ще й драматичні таланти. Таким чином юних вокалістів готують до великої оперної сцени. Журналістам 9 каналу показали оперу Едуарда Колмановського «Білосніжка» і «Семеро гномів». Обидеть, обижу, уйти, ухожу, не видеть, не вижу, следить, я слежу. Полезет, полежу, забрать, какой там может быть разговор, я сомру. Очень приятная музыка, очень такая легкая, очень такая вот, ну, в то время писали авторы, очень такая прозрачная, красивая музыка. П'єсу «Білосніжка» та «Семеро гномів» Лев Устінов і Олег Табаков у 60-ті роки 20-го століття написали спеціально для театру «Современник». Пізніше композитор Едуард Колмановський за її мотивами створив оперу для дитячого музичного театру. А в 1979-му «Мелодія» випустила подвійний вініл. Тоді ці пісні залунали, як то кажуть, з кожної праски. Світлана Сошнєва, яка працює з наймолодшими виконавцями, оцінила різноплановість ролей у касті. Тут є де розгулятися не тільки викладачу вокалу, а й режисеру. Тут є характерні ролі, це исполнитель і королева, це складні ролі. Чесно говоря, я думала, що вони, діти маленькі, вони не справляться з цим. І є веселі гноми, які, в принципі, вони такі, як діти, бігають. Гноми – це не дівчатки, не хлопчики, це щось середнє. І от ми намагалися зробити ось це щось середнє. Хорових сцен немає. От там-то все дело, что держать зал именно вот королева-исполнитель, и они на протяжении минут 15-20, это очень даже профессионально. Виконавцям же довелося не тільки вживатися в образи персонажів, а іноді йти проти природи, співати трохи вище або нижче свого основного тембру. Адже партії написані для дорослих співаків, але, кажуть, часу було достатньо. Працювали над учнівською «Білосніжкою» 2 роки. Вообще я баритон, но исполняю партию баса. Пароли. Да, пароли, пароли бас. Партия написана для меццо-сопрано. У меня голос сопрано, поэтому это тоже трудно. То есть там низко довольно-таки. У меня голос выше. Від канонічного сюжету братів Грим «Білосніжка» 20-го сторіччя відрізняється. В магічну канву історії про кохання, владу, заздрість і дружбу радянські автори вплели соціально-політичну лінію. Замість королевича з'являється молодий ватажок поневоленого народу. Тож романтичні почуття закоханих підсилює визвольна боротьба. Ти хто? Нещасний син зраженого народу. Ти вождь? Ольга Владимирова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.